Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда блокує зараз парламентську трибуну для того, щоб відновити дію чорнобильських законів. Мені прикро, що сьогодні поряд зі мною, тут на парламентській трибуні, немає моєї шановної колеги Юлії Тимошенко. Її взагалі немає сьогодні в парламентському залі. Очевидно, в неї є важливіші питання, аніж захист чорнобильців. Да, там колеги кричать репліку із задоволенням. Я хотів би, щоб Юля відповіла на ті питання, які я зараз поставлю. Я хотів би, щоб ми захистили чорнобильців, але для цього повинні бути гроші. Гроші в державному бюджеті. Я здогадуюся, чому немає зараз зі мною поряд на парламентській трибуні Юлії Тимошенко. Я розповім, чому. Ось рішення американського суду від 27 квітня 2017 року в справі Тимошенко і Лазаренко. Ось рішення американського суду від 23 березня 2017 року в справі Тимошенко і Лазаренко. Ось рішення американського суду від 25 березня 2011 року в справі Тимошенко і Лазаренко. Ось рішення американського суду від 9 липня 2008 року в справі Тимошенко і Лазаренко. Це оригінали рішень, кожен може ознайомитися з ними, зайшовши на сайт окружного суду міста Вашингтона, USA. Хто не знає англійської мови, я вам прочитаю переклад цього рішення американських судів. Є підозра, що кошти, шановні колеги, примірно 250... Шановні колеги, я перепрошую, від мене вимагають зараз фракція «Батьківщина», щоб я як головуюча звернулася до виступаючого. Я прошу мікрофон головуючий включити. Я прошу не кричати. Зараз, хвилиночку. Як головуюча... Зараз. Шановні колеги, я уважно слухаю, про що ви говорите. Ви говорите про гроші. Фракція «Батьківщина» мені як головуючий говорить про регламент, вимагаючи репліку. Я наголошую фракції «Батьківщина» як головуюча, що фракція не згадувалась, згадувалася лідер, якої зараз немає. Вона була сьогодні цілий день, але в той же час я як головуюча звертаюся до виступаючого з проханням дотримуватися регламенту. І зараз ми обговорюємо не закон про гроші, а закон про тварин. І тому, будь ласка, ви або виступаєте по темі, або я змушена бути надати слово народному депутату Помазанову. Тому ви закінчуєте на тему виступ, будь ласка. Шановний пане Олеже, я прошу вас повернутися до теми обговорюваного законопроекту. Ми обговорюємо законопроект про тварин. Після цього ви зможете під час іншого вашого виступу виступати на тему, яку ви вважаєте за потрібне. Будь ласка, я прошу дотримуватись регламенту всіх. Я дуже прошу. Будь ласка. Шановна пані віцеспікер, ми і виступаємо про тварин. Тварин, які обкрадають українців. Тварин, які сотні мільйонів доларів виводять за кордон в офшори, забираючи в чорнобильців, пенсіонерів, у молоді, у дітей, у старих і в молодих. У тих тварин, які розвалили країну, прирекли її на бідність, на жебрацтво, на мільйони українців, які заробляють по закордонах. У тих тварин, які відповідно до рішення американських судів у 1996 році вивели 250 мільйонів доларів на офшори кіпрських компаній. Якщо це не тварини, тоді скажіть, хто це? В 96-му році 250 мільйонів доларів вивезти на офшори за кордон, украсти в українців – це справжні тварини, які позбавляють українців майбутнього. І я звертаюся до цих тварин, які вивели сотні мільйонів офшори, верніть їх в Україну.
І будуть гроші на чорнобильців, на дороги, на школи, на дитсадки, на лікарні, на робочі місця для українців, на армію і на оборону. І перестаньте бути тваринами, які забирають в українців майбутнє, які не бачать перспективи в Україні через таких тварин. 55% молоді через таких офшорних тварин тікають за кордон, бо не бачать можливості реалізувати себе в рідній країні. Мільйони пенсіонерів через цих офшорних тварин, все життя пропрацювавши, отримують копійчані пенсії. Мільйони робітників, селян, бюджетників через цих тварин, які в 96-му році виводили гроші сотнями мільйонів офшори, не мають роботи і зарплати в рідній країні. І через цих тварин виносять горшки за європейцями, бо це їхня єдина можливість прогодувати своїх дітей і свою сім'ю. І тому я звертаюсь до всіх цих тварин, які вкрали гроші. І встановлено це рішеннями американських судів. Верніть гроші, припиніть обкрадати українців, припиніть їх обдурювати, припиніть використовувати Україну для власного збагачення, припиніть дурити людей, коли сотні мільйонів виводите в офшори за кордони, а людям брешете осюди московські зозулі, приходите, як ви про них дбаєте. Найкращий захист українців – це бути чесними, це відновити економіку, це вернути вкрадені гроші, вернути людей із-за кордонів, а не обманювати їх. І тому оце фарисейство, яке ми сьогодні спостерігаємо, коли нам розказують, як вони захищають. Тимошенко, Юля, прийди сюди, стань зі мною до трибуни і захищай разом чорнобильців. Порошенко, Петро, прийди сюди, стань біля трибуни, захищай разом чорнобильців. Так, і всі ті, хто претендує...